Бензорізи, помпи для відкачування води, обладнання для газозварювання передали сільським радам Новоселицького району в рамках європроекту «Підвищення безпеки життєдіяльності долині річки Прут». Села району часто потерпають від повеней, і засобів порятунку, як показує практика, минулих років дуже мало. Європейці діляться досвідом і роблять практичні кроки. Волонтерів, рятівників, які погодилися допомагати у разі стихії, одягнуть у спецодяг і навчать поводитися в екстремальних умовах. З автомобіля з маркуванням Європейського Союзу вивантажують інвентар, без якого провести ефективно рятувальні заходи практично неможливо. Кисневі і газові балони, шланги, потужні мотопомпи і різаки зберігатимуть у сільських радах. За справність обладнання відповідатимуть сільські голови. Спасибо вам большое, Светлана. Постачальники цього обладнання запевнили, усе найвищої якості, щоб у потрібний момент техніка не підвела. Це дієва допомога сільським радам по покращенню матеріально-технічної бази не тільки інформаційних центрів, котрі ми формуємо через наш проект, а в преддвірі, так як кажуть, децентралізації влади, кожен сільський голова дякував, що ми допомагаємо їм, щоб вони мали такі технічні засоби. 90 комплектів спецодягу для волонтерів пошили на підприємстві у Чернівцях. Одяг спеціальної тканини, яка не пропускає вологу. Навіть шви запресовують спеціальними стрічками, щоб через них не проникла вода. Під високою температурою і під високим давленням лента наноситься на шов, і таким образом вона становиться частиною ткані, которая является основой для изделия. Спецодяг днями передадуть сільським радам Новоселицького району. Вперше волонтери його приміряють на навчаннях, які проводитимуть фахівці служби надзвичайних ситуацій. Після навчання відбудуться міжнародні змагання серед волонтерів України, Молдови, Румунії. Якщо раніше в рамках повені 2008-2010 року, так населення допомагало сільській раді, надавало різні бензопіли, катамарани, лодки, то сьогодні це якби приклад, що держава допомагає людям. У Новоселицькій райдержадміністрації створили інформаційний центр, до якого надходить повна інформація про ситуацію на річці Прут. Це єдиний диспетчерський центр, який зможе координувати роботу волонтерів-рятівників. Незабаром тут встановлять великий монітор, який дасть зображення всього Припрутського регіону Новоселицького району. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.